Стримувалися, ми вибачаємося. Отже, доброго вечора, юні школярі. Сьогодні вам приготувала якесь цікаве заняття, особливе. Наша амбасадорка Марго Давіденко. Так? Тож я всіх сьогодні рада бачити, хто зібрався на наші вечірні посиденьки із Марго. І я впевнена, що Марго приготувала вам щось цікаве. Ну, а я, звичайно, тут із вами і завжди, чим зможу, тим рада допомогти. Отже, Марго, будь ласка, передаю тобі слово. Так, всім привіт та добрий вечір. Починаємо малювати. Спочатку ми малюємо такий, зараз буду показувати. Отак от ми малюємо. Типу прямокутник. От якось отак от вийшов. Зараз хвилинку почекаю. Так, далі от робимо такий кружочок. Отакий. Зараз чекаю. Так, далі ми малюємо ялинку. Робимо спочатку стовбур. Отакий стовбур в мене виходить. Далі ми ялинку робимо отак от. Так. Почекаю, коли всі домалюють. Отже, поки Марго чекає, Марго, я знову включусь, значить, скажу, що доброго вечора усім діткам. Я бачу, що в нас деякі дітки тільки долучилися до заняття, яке нам так ласкаво нам запросила нас, значить, юна амбасадорка каналу Поклик Марго Давіденко. Вона, значить, сьогодні ми малюємо святковий новорічний сувенір із Марго Давіденко. О, і ще Марго сходяться, то я ще раз повторю. Вони зараз прийдуть, Марго, будуть казати: ой, я не знаю, а що робити, а як бути. Тож давай ми ще трішечки почекаємо, Марго, добре? Бачиш, тільки дітки сходяться. То ти, вибачай, в Україні тут школи буває, в 7 годин закінчується. Так, всі діти почули, всі юні школярики почули, чим ми займаємося сьогодні ввечері, да, що в нас за посіденечки, всі зрозуміли. В нас, значить, сьогодні Марго Давіденко приготувала нам чудове заняття, чудові посиденьки, щоб ми разом посиділи, помалювали, відпочили. Ми малюємо сьогодні новорічний сувенір. Всі почули, геть-геть усі, так, хто приєднався. Так, зараз подивимося, скільки в нас діток приєдналося. Всі почули, всі зрозуміли, всі почули. Значить, ще раз кажу: ми малюємо святковий сувенір із Марго Давіденко. Все, Марго, можеш про Марго, вибачаюсь, дітки мають питання до тебе. Ти повідповідаєш зараз, А так? так, хто Аня та Ілюша. а Аня та Ілюша, це так. молодша школа. Будь ласка, Аня та Ілюша, запитуйте у Марго, вона вам буде відповідати. Ручками рисувати і розкрашувати. Ну, можете, можете. Ручками, да? Ти хочеш ручками розкрашувати, Анюта? Так, А, насправді. я буду розмальовувати фломастерами. Якщо ви хочете ручками, то я дозволяю. Марго, це тітки малесенькі, мабуть, їм можна. Це перший, А, другий клас у нас. я Так, дякую, Марго. Наступна у нас питання має Марія. Марічка, будь ласка.
Марічка, А що за можна символ такий? дуба? А можна зробити? А можна додати новорічні? А можна зробити новорічну кульку? Мармур, Ну, мармур. можна. Можна, можна. Осями. Звичайно, можна. Дякую. А в кінці обов'язково подивимося, правда, Марго, хто що намалював? Ну що, Так. дітки, нема питань, да? Тоді я виключаю. Так, далі ми малюємо таку зірку наверху. От зараз покажу, як малювати. Так, змалюємо. Так от. От, в мене от така вийшла зірка. Да? Далі ми малюємо типа такі сніжинки. От. Такі, ну, сніг, типа. Такий, отак от. Так от, так от. Раз. Так, далі ми малюємо ту сніжиночку. Отак от ми малюємо. Зараз. Так от. От така в мене сніжиночка, а тут зірочка. Далі от. Так от. Можна ще додати. Марго, вибачаюсь. Мирослава, Марійка, дівчатка, які тільки-тільки прийшли на заняття. Ви зрозуміли, що ми робимо? Ми з Марго сьогодні малюємо святковий новорічний сувенір. Відпочиваємо після школи, створюємо новорічний сувенір разом, так? Значить, всі зрозуміли, да? Всі знають, що робити. Так, Марго, в нас він трошки догори ногами. Дітки, а у вас догори ногами листочок, який Марго показує? Подивіться, будь ласка, малюки. Догори ногами. Марго, а ти можеш повернути на 90 градусів, га? Бо ми бачимо його догори ногами. І дітки теж бачать догори ногами, да? Давайте повернемо. А Марго, як? а навпаки, переверни до себе, згори донизу. Да, згори донизу. А, ти тебе. Ні, листочок, Марго, не камеру, сонечко, листочок поверни. Листочок, дитинко, камера хай буде. Переверни На листочок. мене отак от. У мене тепер от О, тепер. отепер так, ой, майже видно. А тепер подивися, будь ласка, трішки треба вмістити його так, щоб було видно весь малюночок. Да? Давай подивимося, як ми його вмістимо. Щоб було видно весь малюночок, бо нам трошки догори ногами було. Давай ще трошки здалеку, наче як посунути. Бачиш, да, як воно відображається, так? Ну, якось в мене. А воно, значить, в тебе або догори ногами, да? А так ти бачиш, що вони вверх ногами, да? Ну нічого, Марго, може, хай так буде. Ну просто в нас. Давай трошки нижче. Ти отак все-таки будеш, да, показувати нам. Ну нічого, добре. Так. Добре. Так, я вже намалювала і будемо розмальовувати. Я беру отакий синій колір, отакий, і буду розмальовувати фон такий. Якщо є питання, то підіймайте ручку. До тебе має питання Марійка. Марійка, будь ласка, Марічка, включай, сонечко, в себе мікрофончик, А запитуй. можна ще додати сердечок? Ну, так, звісно, можна, звісно. І сніжинок. Так, давай. Да, це класна ідея, Марічка. Так я не.
малюй, сонечко, який вмієш. Наступна в нас Мирославка. Мирославка, будь ласка, ти хотіла щось запитати у Марго, да? Будь ласка, Так, запитуй. добрий день, добрий вечір. А можете пояснити, будь ласка, як намалювати оце коло, яке зверху? Воно не виходить ніяк. Ну, дивися, ти можеш от зараз я покажу от таке маленьке, от дивись. Так от, і от можеш просто отак от намалювати, отак от, отак Ага, от. От дуже так. дякую. Ти зрозуміла, Мирослава, так? В тебе все Так, гарно дякую. вийшло? Чудово, молодець. Ви чого зависли? Анюточка, ніхто не завис, не хвилюйся, добре? Анюточка, ми не зависли. Це трошечки інтернет у тебе був пошкоджений. Давай продовжуй малювати. Бери олівці, ручки, що там ти маєш, і помалюєш трошки. Добре, Ані? Да. Так, тепер я буду розмальовувати ялинку. І це буде зеленим кольором. Так.
Тепер я буду розмальовувати. Так, далі стовбур ми розмальовуємо. Це коричневим кольором. Так, далі отаке, як прямокутник, можна розмалювати любим кольором. Я буду розмальовувати розовим. Так, далі я сніжинки буду розмальовувати це таким кольором темним. О, запитання від Миші. Включайте йому звук. Ну, я хотів запитати, а можна і не розмальовувати їх, просто так і залишити, тому що вони якби сніжинки, це ж сніг, а сніг білий. А, ну, можна. Я буду вас своєю фантазією розмальовувати. О, запитання від Шеліган Ліни. Вау, дуже гарно. Вообще, дуже гарно. Молодець. Для чого гості хочуть сказати? Марго, в нас ручки підняті. Будемо А, відповідати на все, давай. запитання, добре? Давай, Марічка, добре. будь ласка, Маша. Включай звук, Машенька, і запитуй А можна Марго. я покажу, як у мене получилося? О. О, вау, дуже гарно.
Так, давай подивимося Я не уважніше. маю Сонечко, погано видно. Ану, давай покажи нам тепер ще раз. В тебе було розмите екранчики, ми з Марго не зовсім подивилися. Так, ану, розкажи нам, що ти намалювала? В нас погано видно, правда? Я бачу, що з подорога цікава, так? Да? Так, ти таке щось цікаве придумала. Молодець, Машенька, Можна наже. я відключу? Звичайно, можна, да, вже відпочивай. Так, відключайся і надсилай нам з Марго свій малюночок. Ми його роздивимося. Домовилися, Маш, так? Наступна Анюта. Аня, будь ласка. Анечка, ти ручку піднімала. Я хотіла показати. Показуй. Давай. Ой, яка красива в тебе ялиночка різдвоєна. Вау, Давай молодець. подивися, як гарно. І Дуже сніжинка. гарно, мені подобається. Краса. А Ілюшка покаже. О, ти ще один намалювала. Да. Супер, супер. А Ілюха як класно намалював. Супер, дітки, справді є чим похвалитися. Молодці. Скажемо дякуємо Марго за те, що вона нам приготувала. Юра, Твоє. що хороше відео? Да, Манюта, ми бачили, ти намалювала. Да, молодчинка, молодці, дітки. Ну, добре, давайте, бо інші дітки запитують. Добре, тому ви вже можете від'єднуватися або домальовувати. Я не буду там сидіти. Так, все, Анюта з Ілюшею показали. Полінка, будь ласка, наступна показує. Поліночка, показуй. Яка Вау, дуже гарно. краса! Яка краса, справді, дуже цікаво. Поліночка теж намалювала, да? Такі декоративно в тебе вийшли, ялиночка, так, сніжинки. Сфотографуйте, дітки, надішлете Марго в коментарях, тому що трошки темно, ми, може, трошки кольори не бачимо. Да? А наступний Владик, Марго, ти сьогодні молодець, в тебе купа дітей і ліс ручок. А Владичок, включай звук, показуй, Владичок. А, Марго тобі Вау! дякує, Владічок. Він намалював Будь ласка. машину, яка приїхала по ялинку. Молодець, молодець, серйозний хлопець. Машину. З машиною, так? Ні, я потім буду ялинку розмальовувати, буду її все зроблю, як будто вона така, як із металу. І можна ялинку так закидувати тобі. Так, це ти таке придумав. Молодчинка, молодчинка, Владічок, молодець. Так, Марго, наступний Михайлик. Давай дивимося Михайлика. Така вийшла популярна тема. Ось Вау! подивися. Дуже гарно, молодець. Так, Міша, Марго дуже подобається. І мені дуже гарно, дуже Дякую. декоративно. Да. Міша, дякую тобі за урок. Дуже гарно, справді. Так, Марго, наступна Мирославка показує тобі свій малюнок. Так. Мирославочка, Я будь ласка. хотіла спитати, а не показати, бо у мене ще не готово. А що краще намалювати на фоні? Яким кольором? Фон там, де у тебе синім, сніжинка, яким кольором краще намалювати? Чорним чи залишити білим? Покажи, який в А, тебе з був найгірший. чорним Давай не ти треба. покажеш. Да, покажи. Покажи, який в тебе малюночок, і Марго тобі тоді Покажи. порадить краще. А як щодо синього, як ти думаєш, Марго? Може синього намалювати? Блакитний. Можна ось такий колір Так. голубий. Білий не вийде залишити. Так? Окей. Дуже дякую. Анюта і Ілюша ще Марго. Анюта, Ілюша, що ви хотіли, дітки? Включаємо звук. Анюта, Ілюш. Ні? Ви ручку забули опустити? Хотіла спросити, а треба нарисувати, на чому воно стоїть? Марго, це до тебе. Я не почула запитання. А Анюта запитає, чи підставочку треба намалювати?
Ну, Мабуть, ні. не треба. От це типу от така от Да, пістака. От. Вона имеет в виду стол, там на чем стоит это. А, ну, за бажанням, за бажанням. Если хочешь, рисуй, каже Марго тобі. По настроєнню. Зрозуміла, Анюта, да? Да. Так, наступна Маша, будь ласка. Машенька, включаємо відео. Домовилися? Машенька показує, да, Маша, Марійка. Говори. О, вау! Дуже гарно, справді. Я під враженням, прямо дуже подобається. Такий красивий сувенір вийшов. Молодці, дітки. Правда, Марго, красиво у Маші Дуже вийшло? гарно, мені прям дуже подобається. Так, що молодці. А, ще показує нам хтось, Марго, давай подивимося. Хтось, хто не захотів підписуватися. Привіт, як тебе звати? Як тебе звати? Ноль, ноль, нолік, ноль, це не ім'я. В тебе такий красивий малюночок був, а ти не хочеш нам представитися. Ну, добре. Диви, як гарно. Да? Так. Дуже гарно, але дитинка не хоче казати, як її звати. Так, добре. Марго, ти ще що маєш? Доробили ви вже чи ні? Ще? Як Ну, воно? вже все закінчила. Тоді, дітки, хто ще показує, хто ще хоче похвалитися своїм святковим сувеніром, хто ще не показував, піднімає ручки. Є такі дітки у нас? Немає? Давайте подивимося, скільки у нас учасників залишилося, бо в нас багато діток. Ага, нас не, ще не дуже багато залишилося. Ну що, ага, Міша. Дітки, давайте подякуємо Марго за те, що вона сьогодні взялася, організувала нам такий гарний вечір і з такого гарного уроку з малювання. Да? Давайте всі скажемо дякуємо. Скажемо, дітки? Дякую за Звичайно, заняття, хто мені хоче. дуже сподобалось. Так, звичайно, Будь ласка. подякуємо, так? Хто ще подякує, тітки? Включіть мікрофончик, скаже дякую. Давайте, Мирославка включає, будь ласка. І тебе теж дуже гарно, Марго, вийшло. Полінка, Мирославка, давайте Дякую. скажемо дякуємо, так? Скажемо? Дякую за заняття, було дуже-дуже цікаво. Так, отже, ми всі тобі Будь дякуємо, Марго. Ти ласка. сьогодні молодчинка, організувала нам такий приємний вечір з такою приємною, гарною ялиночкою з малюванням. Ну, все, дітки, до найкращих зустрічей. Будь ласка, надсилайте Марго в коментарях. Ми обов'язково подивимося ваші сувенірчики. Ну, все, всім до побачення. Пока. Бувайте.